Він намагався створити різні гібриди овочів та фруктів і переконував, що можна вивести баклажан із помідора. Він рекомендував для кращого росту дубів саджати кілька жолудів в одну ямку. А ще пропонував засівати озимину як ярву пшеницю, бо, мовляв, добряче підморозившись, вона дасть високі врожаї. Досі історики в усьому світі намагаються збагнути, як малоосвічена людина з абсолютно абсурдними ідеями могла упродовж десятиліть тероризувати сільське господарство своїми нововведеннями. Як вона змогла знищити всю радянську генетику і чому з її легкої руки Сталін розстріляв найвидатніших у СРСР учених. Те радянське диво звали Трохим Лисенко. Цей псевдовчений схрестив генетику з марксизмом і поставив хрест на Вавіловській науковій школі. Натомість Микола Вавілов за свої відкриття у генетиці та біології міг стати Нобелівським лауреатом. Закордонні колеги неодноразово висували його на здобуття премії, але радянський уряд не давав своєї згоди. Ще пак. Адже сам Лисенко поскаржився Сталіну, що Вавілов йому заважає і що діяльність цього вченого шкодить радянській практиці. За іронією долі, шлях у науку народному академіку відкрив саме Вавілов. Спочатку Трохим Лисенко видався йому активною і ініціативною людиною. Він сам рекомендував його до здобуття нагород та академічних звань. Звісно, Вавілов і уявити не міг, яку неймовірну кар'єру зробить його протеже. 6 серпня 1940 року під час експедиції в Україну Вавілова було заарештовано. Кожного дня слідчий починав допит однаковим запитанням. «Ти хто?» Отримавши відповідь, «Я – академік Вавілов». Слідчий усі 400 діб розслідування виправляв – мішок лайна ти, а не академік. Врешті-решт ученого звинуватили у шкідництві і шпигунстві і на користь Англії та засудили до вищої міри покарання, тобто розстрілу. Згодом вирок пом'якшили, замінили на 20 років каторги. Але навіть тоді він працював. У Бутирській в'язниці написав книгу з історії землеробства. Микола Вавілов – учений зі світовим ім'ям, який об'їздив 5 континентів і зробив важливі наукові відкриття, виправдовувався за свою наукову роботу і безуспішно просив Берію дозволити йому працювати ну хоча б звичайним педагогом. 26 січня 1943 року у віці 55 років Вавілов помер у тюремній лікарні від виснаження. Учений, що відкрив нові сорти культурних рослин і намагався нагодувати весь світ, помер у тюрмі від голоду. А його колекцію насіння, зібрану усіма континентами землі, усього 20 тонн зерна, теж помираючи від голоду, у блокадному Ленінграді врятували учні, співробітники Всесоюзного інституту рослинництва.